На Житомирщині тривають навчально-практичні семінари для сільських та селищних голів. Однією з тем, яку зараз активно обговорюють у громадах, є реформа системи самоврядування у державі. Згідно з її концепцією, територіальні громади мають отримати більше повноважень, ніж вони мають тепер. У той же час їх жителі повинні мати доступ до всіх необхідних адміністративних послуг. Сьогодні, нагадую, 5 основних складових в цій реформі. І перша, і саме головна – це доступність кожного громадянина, який проживає на території, до отримання послуг адміністративних, публічних і таке інше. Тобто завдання, щоб людина, не виїжджаючи з населеного пункту, сьогодні отримувала якомога більше послуг. Ну, певні кроки вже робляться. Ви знаєте, що є бажання, є вже сьогодні створення цих адміністративних центрів і таке інше. Да, там багато питань. Тим не менш, щось уже починається, і я думаю, як основу ми маємо думати, як утворювати ці всі наші об'єднання, територіальні, адміністративні і так далі, для того, щоб людина дійсно могла максимально отримати все, що вона хоче, нікуди не виїжджаючи. 95% місцевих бюджетів області є дотаційними. Як свідчить практика, територіальні громади з невеликою кількістю населення нерідко стають приреченими не на розвиток, а на виживання. Друге, що передбачається? Безперечно, територіальні об'єднання мають бути максимально сприятливі для цього. Перше питання, що нам задають сільські голови. От скажіть, це правда, що буде ліквідована наша сільська рада, або нас, значить, об'єднають, укрупнять, або нас подрібнять. Ви самі маєте в першу чергу розібратись у себе, наскільки ефективно сьогодні та система, яка у вас є. Коли 80 депутатів районної ради, от зараз ми дивились на дошці, знову ж таки, у наших у сусідів, буду згадувати сьогодні тих самих поляків, або в нормально розвинутих країнах, такої кількості ні депутатського корпусу, ні такої кількості територіальних об'єднань рівня сільських рад немає. Немає. У них випрацьовані стандарти, і вони вважають, що територіальна громада – це мінімум 3-3,5 тисячі осіб проживаючих. Тоді можна щось ефективно вирішувати. От робіть певні висновки навіть по кількісному складу. Я сьогодні можу по області наводити приклади. Коли поруч знаходяться сільські ради, відстань десь там 1000 метрів, проживає в одній сільській раді там 200 чоловік, в іншій там 500 чоловік. Там утримається штат, там утримається і та дотаційна, і та дотаційна. Ну, висновок вже дуже простий. Але я вам ще раз кажу, що механічно скорочувати когось ніхто не збирається. Ви маєте самі напрацювати ту ефективну територіальну у вас оцю схему, мережу, яка задовольнить усі потреби. Але більш за все, що ми таки будемо рухати шляхом укрупнення. Да, до цього це власне європейський такий досвід. Але скільки саме має залишатись оптимально сільських рад? Чи 10, чи 15, чи 5. А може ви скажете, що вам треба збільшити їх кількість, для того, щоб вони ефективніше працювали. Питання в іншому. Об'єднання територіальних громад, воно може йти різним шляхом. Можна ліквідувати певну кількість сільських рад, утворивши одну, а можна працювати на підставі якихось угод. Концепція і майбутня реформа передбачає, що територіальні громади, сільські ради, можуть об'єднуватись і бюджет, тобто фінансовими потоками, те, що сьогодні практично дуже складно, для вирішення певних програм. Територіально можуть об'єднуватись. Сьогодні у громадах залишається лише 5 отриманих податків та зборів. Решта 17 йдуть до державної казни, що значною мірою унеможливлює розвиток територій. Змінити таку пропорцію на користь громад покликана самоврядна реформа. Це суттєва зміна сьогодні напрацьованої системи. І в першу чергу зміна формування бюджетів, зміни до бюджетного кодексу, до самої процедури формування, зміна системи податків і зборів. Сьогодні у нас, нагадую, тільки 5
податків і зборів залишаються і йдуть до місцевих, а 17 йдуть до загальнодержавних. Причому ну, нам залишаються ж не самі великі збори і податки, ви розумієте. Тому без зміни цього, знову ж таки, говорити про реформу ефективну ми не можемо. За словами першого заступника голови обласної ради, усі кроки спровадження цієї реформи повинні бути попередньо обговорені та виважені, а нові владні повноваження мають бути чітко розмежовані. Державні адміністрації будуть залишатись в складі значно меншому кількісно, ніж вони сьогодні, але їх функції будуть чітко прописані, якісні. Це контроль за прийняттям рішень органами місцевого самоврядування. Вони будуть мати право в судовому порядку і своїми рішеннями призупиняти рішення територіальних громад, рішення органів самоврядування, якщо вони будуть суперечити діючому законодавству. Контроль за дотриманням законодавства, те, що стосується конституційних засад, указів президента, ну і так далі. Те, що сьогодні є в розвинутих європейських країнах. А всі інші функції і повноваження перейдуть повністю під органи місцевого самоврядування. Районні ради будуть мати виконавчі комітети, відповідні будуть мати структури, які будуть здійснювати саме виконавчу діяльність. Тобто, ну, це певна модель, як було колись, і, мабуть, воно логічно. Все має бути в одних руках. Якщо фінансові потоки і програми ви приймаєте, то ви, відповідно, повинні мати важелі їх і далі виконувати. Так що передбачається цей більш такий чіткий розподіл повноважень. У Житомирській області продовжують впроваджувати стратегію розвитку сільських територій під назвою «Рідне село». Ця ініціатива полягає у створенні сільськогосподарських кооперативів та підтримці дрібних товаровиробників. Допомогти громадам має намір Національний агроекологічний університет. За кожним районом будуть закріплені профільні фахівці з цього вишу. Ви знаєте, що Міністерством аграрної політики та продовольства України, особисто міністром Миколою Володимировичем Присяжнюком, в 2012 році ініційована програма «Рідне село». Ця програма вона узгоджена із Асоціацією сільських селищних голів на експертному рівні, міжнародні експерти, і зорієнтована вона на створення сільськогосподарських кооперативів та підтримку державою дрібних і середніх товаровиробників на селі. Про те, яка ситуація на селі сьогодні, мені вам не розповідати, бо ви її знаєте, мабуть, найкраще з усіх, і приходиться кожен день стикатися з цими проблемами, і безробіття, і оренда паїв, і таке інше. І тому ця програма якраз із реалізацією сільськогосподарської продукції. До речі, хочу сказати, що так для інформації, що на сьогоднішній день, в 2011 році, по статистиці, в господарствах населення вироблено 80% молока, м'яса 47%, картоплі 98%, яєць 37%. Утримується в населенні 77% корів, 56% свиней та 47% птиці. Разом з тим, щоденно приходиться стикатися з такою проблемою, як реалізація сільськогосподарської продукції, вирощеної в підсобних господарствах. Звичайно, і от ця програма якраз направлена на те, щоб допомогти ініціювати, створити кооперативи, яким основним завданням яких би було це реалізація сільськогосподарської продукції. Хочу сказати, що питання кооперації, воно не нове, воно вже багато, скажімо, років стоїть, але як займатися, як створювати ці кооперативи, на жаль, ну, не завжди в нас виходить, не завжди ми це можемо зробити. Хочу сказати, що кооперація 80% сільхозпродукції в країнах Скандинавії реалізується через кооперативи, 65% в Нідерландах, 52% в Німеччині, Іспанії, Франції знаходить збут якраз через кооперативи. У США кооперація
переробка молока 82%, збут продукції 30%, виробництво цукру 51%, постачання добрив 45%, пального 44%. В розвинутих країнах на одного фермера, на одного товаровиробника приходиться десь 10 постачальників в середньому. На сьогоднішній день міністерством поставлена завдача перед вищими навчальними закладами і, зокрема, перед нашим Національним аграрним університетом про надання практичної допомоги сільським і селищним громадам. В нашому університеті створений такий Поліський навчально-практичний центр. Буклети вам роздали, ви можете подивитися і детальніше потім ознайомитися, який покликаний надати практичну допомогу по створенню таких кооперативів. У Ємільчинському районі люди самі почали об'єднуватися у кооперативи. Єдине, чого вони хочуть від держави – чітко виробленої програми своїх дій. У нас кооператив по обслуговуванню і збору молока від населення. У нас понад 200 корів в селі. Люди здають кооператив молоко. Оце ми його до кінця ще доробляємо. Хочемо приміщення обладнати, лаборанта поставити, вже буде робота. З кожною людиною заключаємо в даний час договори про те, що людина повинна якісне молоко здавати, продукція, щоб виходила на мировий ринок, стандарти якості були, щоб було чисте, апарати доїльні, думаємо, звертатися, щоб були закуплені у кого більше 3 корів, бо людині важко доїти корову. Ветеринарний лікар у нас на території громади є, який слідкує за хворобою тварин, у кого лікоз, вже людина та не здає молоко, не дозволяють і в чергу вигонити, і не дозволяють молоко здавати. На сьогоднішній день люди тільки заради молока живуть, тому що колишні КСП, вони після реформування не почали свій такий розвиток, а люди тільки живуть сьогодні, що тримають підсобне господарство. Тому що люди сьогодні в нас роботящі, хороші, їм треба тільки дати стимул, дати їм програму. І люди будуть згуртуються, будуть виробляти багато картоплі, до нас приїжджають міняти овочів різні, капусти. Я спробувала цього року, взяла гусей маленьких, давала по дворах. Люди хорошо по 10, по 15 вигодували, і тепер ми зі строчку платежа. Я думаю, що люди на такий крок підуть, людям тільки треба правильно дати напрямок, і люди в цьому будуть працювати. І хай наша держава розробить таку програму разом з місцевою владою, і я думаю, буде співпраця і буде зв'язок. І раді то, що нам багато допомагає і місцева влада, і районна влада Ємельчинського району допомагає, сприяє. В різній думці, в різних напрямках, допомагає, коли йдемо на консультації різні, що у нас от якась-небудь проблема виникає. Вони нас завжди не відкидають і завжди з нами співпрацюють. Це нам дуже радісно. Однією з тем семінарів для сільських та селищних голів стали вимоги до розмежування земель державної та комунальної власності. За останні 10 років зазнала змін майже половина статей Земельного кодексу. Так як у нас земельна реформа не завершена в державі, вона вже 22 роки йде, ніяк не завершиться, то зрозуміло, що весь час земельне законодавство знаходиться в процесі розвитку і останнім часом ті зміни, які відбулись, досить суттєві і досить кардинальні, що стосується земельних відносин. Тільки у 2012 році, якщо взяти, 12 законів про внесення змін до земельного законодавства. Тобто перелік законодавчих актів, які внесені з 2002 року до Земельного кодексу, вже не вміщається на двох сторінках текста. Майже 50% статей, які знаходяться в Земельному кодексі, претерпіли змін за ці 11 років існування Земельного кодексу в новій редакції. З 2002 року у нас було задекларовано в законодавстві, що земля поділяється на приватну, державну, комунальну. Всі форми власності є рівноправними і рівними перед законом, будемо так говорити. Але до 2013 року це залишалось декларуванням. Жодного проєкту розмежування земель державної і комунальної власності по Україні не було розроблено, не було до кінця пророблено і затверджено належним чином.
І фактично землі комунальної власності існували в законодавстві, не існували в реаліях. Зміни в законодавство передбачили з 2013 року, що землі, всі землі на території України розмежовані. Тобто незалежно від того, виготовлена документація, не виготовлена, всі землі рахуються розмежованими. І тепер ми вже не користуємось перехідними положеннями земельного кодексу, де передбачалося, що в межах населених пунктів розпорядження землями здійснюють органи місцевого самоврядування за межами державної виконавчої влади. У нас у органів місцевого самоврядування свої землі комунальної власності, у держави є свої землі державної власності, у громадян, у юридичних фізичних осіб є свої землі на праві приватної власності. До цього процесу ми підійшли, можна сказати, непідготовлено. В якому плані непідготовлено? На сьогоднішній день у нас не розроблено жодного по жодній сільській раді, не розроблено перспективного проєкту розвитку або використання, або охорони земель як ресурсу, ресурсу територіальної громади. На сьогоднішній день ми не знаємо, у нас нема науково обґрунтованих розрахунків, скільки необхідно територіальної громади для її розвитку під житлову забудову, для ведення особистого селянського господарства громадян. Ми не знаємо, скільки у нас необхідно площ для сінокосіння, випасання худоби, які необхідні обов'язково територіальної громаді для її розвитку, для забезпечення потреб населення територіальної громади. Ми не знаємо, які перспективи у нас розвитку громади, тобто що ми будемо будувати, де ми будемо будувати, як розширяти ті ж самі кладовища, де будемо розміщати місця утилізації відходів. Це повинна була розроблена проєктна документація, але ми її відкладали з дня на день, з року на рік, і так 20 років відкладаємо, тому що це витрати, це необхідно платити кошти, розробляти її, а потім ще й дотримуватись вже не можна, крім якщо цей проєкт буде затверджений, не можна вже здійснювати розпорядження іншим шляхом. І ми думали, що відмахнемося, кожен раз будемо перекладати на потім, і воно дійде до кращого. Якраз дійшло до гіршого. На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, те, що передбачалось до цього, коли розроблявся проєкт розмежування земель державної і комунальної власності, там от якраз повинні бути, були бути враховані всі потреби територіальної громади, і ці землі залишитись в комунальній власності. Відбулося зовсім навпаки. За межами населених пунктів жодного гектара земель не залишилось в комунальній власності, крім земель під об'єктами комунальної власності. Тобто ті земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти комунальної власності, вони залишились в комунальній власності, решта земель – це державні землі. Що таке державні землі за межами населених пунктів? Значить, випасання худоби, розширення населеного пункту, розширення кладовища, розширення доріг, будівництво будь-яких комунікацій. Ці всі питання необхідно вирішувати через державні органи. Тобто орган місцевого самоврядування не може вирішити ці питання, так як ці землі не в його розпорядженні. Усі керівники громад повинні найближчим часом підготувати проекти меж своїх територій. Лише їх затвердження дасть змогу у подальшому отримати земельні запаси для випасу худоби чи будівництва. Якщо на сьогоднішній день не активізувати з нашого боку процес оформлення земель, передачі земель в комунальну власність, земель, які необхідні для розвитку територіальної громади, то навесну ми можемо залишитися взагалі без землі. Тобто вийдемо весною, люди виженуть худобу на випас, а там вже будуть розбиті колишки і земля вже буде знаходитись у приватній власності. Щоб не допустити цієї виникнення цієї проблеми, бо це буде спільна проблема, як і органів державної влади, як і органів земельних ресурсів тих же ж самих, а в першу чергу це буде проблема сільського голови, якому нічого буде людям сказати, тому що без його всю землю роздали, і він на це не міг вплинути, чи позитивно, чи негативно. Тому на сьогоднішній день необхідно терміново розібратись з допомогою органів земельних ресурсів, з допомогою тих же представників інших служб, які можуть дати перспективу розвитку сільської громади, підказати, прорахувати,
Необхідно визначитись з землями, які необхідні сьогодні для випасання, або використовуються, або необхідні для випасання худоби громадян. Землі, які необхідні для розширення об'єктів комунальних, які необхідні на території сільської, селищної, міської ради, тобто сміттєзвалищ, десь доріг, десь кладовищ, десь розвитку населеного пункту. 83 стаття Земельного кодексу передбачає, що в зв'язку з тим, що землі отак розподілені вже на сьогодні, можна перерозподілити ці землі в залежності від потреб сільської громади. Але щоб не упустити момент, коли вже перерозподіляти буде нічого, бо всі землі будуть у приватній власності, от хотілося б зараз, щоб піднято було питання про передачу в комунальну власність тих земель, які вам необхідні для подальшої життєдіяльності громади. Усю інформаційну та юридичну підтримку сільським та селищним головам готова надати обласна рада. З цією метою у кожному районі Житомирщини зараз проходять спеціальні семінари. Земельна реформа вже давно проводиться, але рухається з урахуванням багатьох таких особливостей наших українських. Але ми обов'язково пройдемо цей період, але потрібно, щоб при цьому не постраждали наші сільські територіальні громади, міські громади. Чітко межі сьогодні потрібно визначити, розподіл повноважень, де державна земля, де комунальна, де приватна. І ми акцентуємо увагу, сьогодні потрібно проводити активну цю діяльність, щоб не втратити. Тому що, коли жили, все було наше, все спільне. Да, ніхто особливо не задумувався, де там ці границі цих земельних якихось наділів чи ділянок. Сьогодні, коли все упорядковується, кожен повинен подбати про себе, про свою власність, чи це комунальна, чи це приватна, чітко отримати відповідні документи, тоді надалі не буде виникати ніяких спірних питань.